Таємеві слід. Найсто Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Всі люди святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Всі люди святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертепі темні народиш Христос. Скоріш, поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш, поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Відчуючу вам передати всіляких породити, милі, здорові, краще, ліпшого дитяти, а вам передасти добро здоров'ячка. Дякую.